Розділ 10. Довгий коридор освітлено двома лойовими свічками. Це коридор школи, сотенної семирічки на вулиці Широкій. Це химерне місто було розбите не на дільниці, а на сотні, бо колись це місто було козацьке, і ця вулиця належала до шостої сотні. Це не була шкільна будівля старого стилю, земського, чи нового стилю, європейського, а шкільна будівля найновішого стилю, епохи соціалізму, просто націоналізований колись у якогось буржуя житловий будинок і зайнятий пізніше під школу. А перед тим, як стати школою, цей будинок побував у ролі притулку для безпритульних, колгоспної контори, амбуляторії й ще чогось. Тепер це тюрма. І коридор цей – це коридор тюрми. Попід стіною вишиковано 38 щойно привезених в'язнів. Ліворуч у кутку стоїть столик, біля столика стовпився штаб. У самому центрі – начальник міліції. Постать начальника знайома, дуже знайома Максимові. «Стривай! Хто ж це? Хто це?» Забилася тривожна думка. Нарешті Максим пригадав. Спочатку йому пригадався химерний сон. Звичайно, він у сни не вірив, та ось пригадався сон, і він здивувався. Але перед тим сном був випадок. Це було півроку тому. До його хати прийшов гарноубраний, напарфумлений і навіть підпудрований панок, розкрив блискучий портфель, вийняв якийсь папірець із печатками, і на підставі того папірця почав вимагати податок від Максима як від фахівця-архітекта. Цифра податку була пригноблююча. Даремно Максим переконував, що такі фахівці тепер безробітні, та що людина, яка сама нічого не заробляє, не може платити. Нічого не допомогло. Гість зухвало й енергійно доводив, що Максим, як високий фахівець, таки мусить платити податки, незалежно від того, чи він працює, чи ні. «Спекулюйте, а платіть!» Тоді Максим запитав, хто ж він? «Старший фінінспектор при німецькому фінансамті й при міській управі». «А хто цим от заправляє? Хто нараховує?» «Я сам». «Так? І чим ви керувалися?» «Інтересами держави». «Якої?» «Як то? Ви не знаєте, яка тепер наша держава? Га? Отож, її інтересами я керувався. Інтересами нового порядку. Інтересами нової Європи, нового життя, культури й цивілізації». І пішов, і скільки в тому було пози, пихи й уповання власною уявною величчю. Тоді Максим роздер папірця геть, відчинив двері і сказав по-німецькому «Раус». Треба було бачити, як той фінінспектор застрибав, як він закричав, як зарепетував, і який він при тому був патріот новоєвропейський, який ентузіаст, як він загрожував. Але все-таки Максим його вигнав. Потім той інспектор приходив з поліцаєм, але Максим знову його вигнав, написавши і давши йому записку до його начальника, керівника фінвідділу міської управи. Поступаючи так зухвало, Максим розраховував на те, що керівник фінвідділу, українець-земляк і добрий друг його й Миколи, був також таємно їхнім ідейним прихильником. І не помилився. Тоді, побачивши прихильне ставлення начальника до Максима, фінінспектор змінив тон, як він завихляв перед Максимом. А тим часом, скільки ж він попобігав до гестапо, докладаючи всіх зусиль, щоб викопати яму там і начальникові фінвідділу, і Максимові. Такий от випадок. А після того, вже кілька днів перед арештом, Максимові приснився химерний сон. Немовби перед ганком Максимового житла спустився на землю літак. А з літака виходить він інспектор при зброї в мундирі офіцера німецької фельджандармерії, але з совітськими відзнаками, з наказом для Максима лаштуватися в далеку-далеку дорогу за несплачений податок.
ще щось таке верзлося. Але це основне. А тепер ось той фінінспектор, поважний і набундючений, з великою, як на його зріст, папахою на голові, стоїть тут, у коридорі, оточений свитою помічників, і тепер він уже в ролі й у чині начальника міліції міста Н та його околиць. Поруч у нього начальник тюрми Заєць, недавній ентузіаст німецької мотузки, а навколо них їхні помічники, якісь хлопці, неголені, ощирені, як не знати, які НКВДисти з грізно запаленими очима. У начальника міліції в лівій руці папір, а в правій револьвер. При вхідних дверях купа вартових у цивільному. Але що вражає і зразу впадає в око, це те, що вони всі озброєні новенькими автоматами. Теж автоматники. Вони наставили ті автомати на в'язнів, і не було певності, що ті автомати раптом здуру не почнуть самі стріляти від невправності тих цивілістів. Але уявлення про їхню невправність було помилкове. Ті цивілісти були далеко не невправні. Ого, вони дадуть 100 очків уперед усім гвардійцям щодо вміння володіти кулеметами, автоматами й усіма іншими знаряддями знищення людей. Начальник міліції обвів оком сіру лаву арештантів із кінця в кінець, подивився на папір, нахилившись до свічки, і раптом спитав: «Де тут редактор із газети?» «Там!» – махнув рукою Заєць на правий фланг, де стояв біля Максима Костик. Костик затремтів. Хоч він і не був редактор із газети, а тільки коректор. Але відомо, що в такій спеціальній установі зовсім не сушать собі голови такими дрібничками, як різниця між редактором і коректором. Начальник міліції, поправивши на собі папаху і тримаючи револьвера в руці, пішов упродовж сірої лави людей, придивляючись у сірі вимучені обличчя. Будучи низенького росту, він усе мусив задирати голову. Максим заступив своєю масивною постаттю Костика і стояв, понуро чекаючи. Начальник міліції порівнявся з ним, глянув йому в обличчя й отетерів, втягнув голову в плечі, розгубився. А Максим нагнувся трохи до його переляканих очей і виразно, чітко, з тяжкою іронією промовив: «Все одно податку не заплачу!» Аж Заєць зрозумів і засміявся. Та враз урвав сміх і, виматюкавшись хрипко, процідив крізь зуби двозначно: «Нічого, заплатиш!» Начальник поліції крутнувся на підборах і вернувся до столика. Він подивився розгублено на папір, а потім ще в якийсь окремий папірець і промурмотів: «А де цей? Ага!» І розгубився, знову кинувши оком у бік Максима. «Тут! Архітектор тут!» — промовив Максим глузливо. «Тут-тут!» — додав із Заєць, збагнувши, про що мова. Начальник міліції кілька разів здивовано подивився у папірець, а тоді на Максима. Заєць теж зазирнув і протяг таємниче: «М-да». У коридорі було кілька дверей, міцно закритих на недавно поприбивані засуви. За тими дверями чувся глухий гомін, гул. «Так, так», – сказав нарешті начальник міліції. «А ми вас давненько ждемо вже». Це вийшло зовсім безглуздо, бо ж сама ця тюрма і міліція в цім місті існували ще всього лиш пару днів. «Струнко!» – раптом скомандував несамовито Заєць. Максим тільки дивувався, спостерігаючи, який із нього першокласний спеціаліст від тюремних порядків. «Слухати уважно!» – проголосив Заєць енергійно. «Ножики, олівці, мотузки, черепки, голки, інші металеві скляні знаряддя, щоб різати, колоти, штрикати, в'язати, писати тощо. Прошу скласти на цей стіл. Ні, ось цю шапку. Карнач! Візьми шапку і зберіть речі». Карнач, цебто караульний начальник, худорлявий, цибатий чоловік у німецькому галіфе при автоматі, взяв чиюсь шапку, що валялася на столі, і зібрав речі. Всі поскладали туди, хто що мав.
Максим помацав своє кресало і кремінь і замість віддати, спустив крізь дірку подертої кишені пальта вниз, за широкий рубець. Дудки. «Зброю хто має?» Знову заєць. Мовчанка заперечення. «Добре, завтра перевіримо. А тепер увага!» Почалася перекличка, але особливим способом. Начальник міліції дивився в список і тихо питав, звертаючись не до в'язнів, а до зайця. «Степанюк?» І так далі. А заєць шукав очима названого у вишикуваній лаві і відповідав. «Є!» Заєць знав майже всіх людей у лице, хоч тут були люди не тільки з міста, а й з довколишніх сіл. Лише кількох осіб він не знав і повторив запитання до лави, а до кожного, хто відгукнувся, підійшов і подивився пильно, щоб запам'ятати. Після переклички відкрили крайні двері в темну кімнату і упхнули в'язнів туди. Кімната до їхнього прибуття була порожня. Ясно, що її спеціально було приготовано для цієї групи на замовлення ОВ-армії. Значить, ця група спеціально мала бути ізольована від усіх інших. «Група особливого призначення!» Понуро й угідливо зіронізував хтось, укладаючись у темряві на брудній підлозі. Кімната була надто тісна для 38 осіб, але то було, може, й краще. Люди полягали в темряві просто як стояли, в бруд і сміття, притиснувши щільно один до одного, як спресовані оселедці. І від того стало тепло, м'яко бокам і затишно. Максим, правда, почувався трохи зле, бо хоч і звикав усе життя, але ніяк не міг звикнути до двох речей у світі. До тюрми й до армії, ненавидячи їх усіма фібрами душі, передусім саме за знеосіплення людини у масі. Але гай-гай! Уклавши щільно, люди відразу поснули. Принаймні переконалися, що вони ще були на цьому світі, і що ця ніч іще належить їм. На весь цей гурт не спав, може, лише один Максим. Сон давно вже його не брав. Він лежав, тримав сонну костикову голову на плечі і дивився вгору, в темряву, за якою ген там десь було зоряне небо. За стелю, що теоретично існувала, а може й не існувала, десь у цій темряві, за дахом, за хмарами, якщо вони нависли, за цілим рядом тяжких стель із диму, пороху і хмар, було все ж таки нарешті десь зоряне небо. Зоряне небо. Але Максим навіть не робив із того ніяких філософських висновків. Це вже була тюрма. Коли вранці 38 людей зорієнтувалися, то довідалися раптом, що їх тут, у цій будівлі, було не 38, а щонайменше вже сотні чотири. І що були вони лише маленькою часткою вже великої армії. І армія та зростала з кожною годиною. І дивно, люди цьому зраділи. Так, зраділи й раділи. Але зрештою нічого дивного в цьому не було. Це був звичайний вияв страшного людського егоїзму. Летячи в провалля самому, радіти, бачачи, що ти не сам, а що з тобою летять і тисячі інших. Чим більше, тим краще. Добре, що туди пре цілий світ, коли вже гинути так з музикою й усім разом. Тим часом у цій тюрмі не годували і не поїли. Там люди й не нарікали, не домагались нічого, бо було кожному не до їжі. Лише кожен робив із того сумний висновок. Раз не годують, значить... Старий дід, голова колгоспу, що партизанів не вішав, пояснив це так. «Який же дурень годує свиню перед тим, як її різати?» Але їх не ліквідували цієї ночі. Значить, щось із ними затівали спеціальне. Говорили, що над цією групою має бути показовий суд. У вікно, забите на швидку шпугами та шматками заліза замість ґрат, видно було подвір'я. А на подвір'ї вражала неймовірно велика кількість варти.
і всі вартові були озброєні, мовляв, до зубів. І насамперед озброєні ручними кулеметами, а вже на придачу гранатами, револьверами. Ген за подвір'ям стовбичили, плачучи, поодинокі жінки і діти. Потім вартові прогнали їх геть, і вже не стовбичив ніхто. А недалечко за подвір'ям, на вгороді, стояла занітка. Біля занітки порожні сани, а може і з набоями. З тюрми нікого не виводили, але в тюрму приводили й приводили все нових і нових в'язнів. Уже люди не вміщалися, тому групу приведених жінок не було вже де примістити всередині тюрми, і їх примістили на подвір'ї, під шопою, змусивши їх сидіти на якихось поламаних, безколісних полудрабках, на пеньках та на різних старих ящиках і діжечках. І вони сиділи, скорбні, як ті жони мироносиці, кутаючись у великі хустки й коци, сиділи, похньопившись нерухомо, мовчки. А біля них походжали вартові. Важко так, героїчно, грізно, мов би робили не знати, яке велике історичне діло. В тюрмі стояв глухий гомін, гуд, а в світі навколо, здавалося, була тиша. Але так було тільки зранку. Пізніше ситуація почала мінятися. Вулиця Широка була справді широка. Вулиця Магістраля, шлях відступу і наступу армій. Крім того, це був район кількох заводів, касарень, більш-менш показних будинків, де раніше містилися навіть німецька комендатура, а також інші установи. І, може, саме тому тепер німці вибрали їх за межу свого бомбардування. До того ж, іще й центр міста звідси був близько. Словом, ситуація почала мінятися в той спосіб, що над містом взагалі, а над тюрмою зокрема, почало дедалі докучливіше гудіти. Заляпотіли по місту занітки, загримотіли бомби. Найкраще зміну ситуації можна було простежити, спостерігаючи поведінку тюремних охоронників. Вранці вони жваво погукували, посвистували, загонисто й зухвало лаялись. Потім посмирніли. Потім почали тулитися до стін, втягаючи голови в плечі. А на в'язнів, якщо котрись уже дуже висував голову у вікно, кричали гістерично. Потім перебігали від схованки до схованки, перелякані, бліді. А по місту гуляли бомбові смерчі, дедалі буйніше, дедалі інтенсивніше. Хвилі налетів усе частішали і ставали все з більшою кількістю літаків. В обід пригнав звідкилясь замиленими кіньми заєць. І, наробивши рейбаху, поскликав карначів і всю охорону, вичитуючи їм якісь інструкції. Потім почав розставляти варту попід парканами, попід сусіднім муром, попід деревами, щось суворо наказуючи. Всю цю шамотню переривали близькі перелети літаків. Тоді все заклякало, прилипало до землі і нишкло. Праця кипіла знову. Тягли в старе помпосховище, в так звану щілину, викопану на низькому ґрунті глибоку й вузьку канаву, солому, цеглу й дошки, щоб застелити дно, бо там було багато води й екскрементів. І в ту щілину набилося повно охоронників, пробуючи, чи добра схованка. Потім усі повилазили, але намагалися триматися поблизу. Тепер уже при кожній появі літака варта бігла до щілини, зриваючись навіть із тих місць, де сам заєць суворо наказав лежати. На те все дивилися з нудьгою жінки під шопою і куталися тремтливо в хустки та коци, або й так, у благенькі свої пальтечка та кохтини. Це були переважно молоді жінки й дівчата, вчительки, перекладачки, друкарки, сестри-жалібниці, службовки. Все це спостерігали в'язні крізь грати вікон, слухаючи, як забивали сирени по місту, і як рокотали десь мотори літаків, та рвалися десь бомби. Потім те все сталося вже не десь, а тут, у цьому районі, навколо вулиці Широкої. Тюрма потрапила в поле бомбових смерчів, у поле вогненних віхол і затремтіла, затіпала, зіщулилась, замовкла,
Люди в ній влипали в підлогу, і щасливими вважалися ті, що лежали біля стіни, а ті, що лежали посередині, почувалися нещасними. Через те всі юрбою тислися до стін. Можливо, якби ця тюрма не була мурована, люди вже її розсунули б, розвалили, розіпхали б геть із середини. А тим часом Максимові видно було з вікна, як ось тут поруч, на вгороді, біля зенітки на санях, сиділи два солдатики і смалили в карти. Вони іноді поглядали скоса вгору, точнісінько так, як ото часом півень позирає на шуліку, і грали собі далі. Вони, здається, грали в очко. Хлопцям було нудно, хоч біля них була добра зенітка, але зовсім не було набоїв. Ось один схопився шпарко, кинув карти і гарячково почав перекидати ящики, що валялися тут же купою, а другий кинувся до зенітки, повертаючи її слідом за гуркотом мотора, що клекотів по другий бік тюрми. «Швидше!» – закричав той, що біля зенітки. У відповідь його напарник люто сплюнув, махнув рукою і, сівши на сани, взяв карти. «Іди давай! Ну його к... Що я тобі дам?» Помахавши кулаками вслід гуркотові, навідник облишив зенітку і прийшов здавати. Взяв карти до рук. Після того вони вже навіть не пробували ані шукати набоїв, ані крутити зенітку. Вони сиділи собі і смалили далі в карти. Вони тихо насвистували «гоп» со смиком, фаталістично спльовували, ліниво позирали вгору. Час від часу вони нашорошувалися, дивилися вгору особливо пильно, завмерши. А тоді, махнувши рукою, вигукували «не наша!» і знову грали. Тільки чулось «давай, туза! Собі! Перебор!» Вони грали, а тим часом над ними вгорі з характерним чвахкотінням летіла бомба і, перелетівши геть, репалася десь у дальшому городі. «Перебор!» Вони навіть не ховалися, вони тільки стверджували «не наша!» і чекали тієї неминучої, судженої нашої. То був верх фаталізму.